Шанс почути світ надають маленьким пацієнтам лікарі обласної дитячої лікарні. На днях там провели унікальну операцію на вусі 4-річної дівчинки. Донедавна в Україні на такі хірургічні втручання були здатні тільки медики столиці. Дніпровські лікарі встановили лізі-кохлеарний імплант – електронний пристрій, що дозволяє людям з втратою слуху почути світ. Навесні дівчинці встановили перший імплант, тепер другий вже на іншому вусі. Протягом 2 годин тривала операція на вусі маленької Лізи. Для Дніпра втручання унікальне, оскільки такі операції донедавна робили тільки в Києві. Цього разу встановлюють імплант у ліве вушко дівчинки. Управи вживили півроку тому. Так года. Ну, вона ігрушечку слышала, там хлопок, топот. А після года я как-то уже ж, ну, ребеночок. Как бы должен на имя отзываться. То есть я зову, а она не поворачивается вообще. Я тогда начала как бы тревогу бить. У півтора року лікарі винесли вирок – у Лізи порушення слуху. Тоді дівчинка почала жити зі слуховим апаратом. З нею працювали сурдологи, дефектологи, проте роками ніякого результату не було. Мала практично не чула і через це майже не говорила. Тоді батьки почули про кохлеарну імплантацію. Ліза, привіт! Привіт! Вот так выглядит у нас кохлеарный имплант. Здесь магнитом он крепится к внутренней части импланта, и он передает, вот на ушко у нас как слуховой аппаратик, и таким образом при помощи этого устройства ребенок слышит. Кохлеарний імплант з двох частин і ставлять його на все життя. Внутрішню частину вживляють під час операції. Зовнішня кріпиться зовні, до першої завдяки магніту. Це достатньо складна, узкоспеціалізована операція. Когда мы работаем уже не в области уха, а в области внутреннего уха, это уже ближе к головному мозгу. Не должно быть никаких проблем при подключении. Подключать имплант мы будем через месяц после операции, когда заживет послеоперационная область, и мы будем вешать наружную часть, которая крепится на магните и выглядит как слуховой аппарат. За півроку прогрес колосальний, кажуть лікарі. І зараз є шанси на те, що Ліза зможе повноцінно чути, а значить і говорити. Імплант передає звук по-іншому, ніж звичайне вухо. Тому з дитиною протягом кількох років займатимуться спеціалісти, щоб розвинути слух. Вона намагається повторити слова. Хай вони там і скажені як-то, немножко. Чик-чик, подожди. Підожди. Пускай вони там іскажені, але вона, тобто, холодно повторяє. Мама, дай. Один кохлеарний імплант коштує 25 тисяч євро. Їх лікарі обласної дитячої лікарні замовляють в Австрії та Австралії. На сьогодні таку імплантацію фінансують коштом обласного бюджету. Чим раніше проводиться ця операція, тим краще. І желательно це успіти зробити цю операцію там 2-3 роки, не позже. Ну, даже в этом случае, когда ребенку 5 лет, у нас мы получили очень хороший положительный результат. И за тот год, который прошла первая операция, ребенок начал восстанавливаться речь, он начал говорить. Еще там 2-3 года назад эти дети уезжали за границу для проведения этих оперативных лечений. Кроме того, что это дорогой сам кохлеарный имплант, это сопровождающая терапия, это семья отрывается от дома. Це все можна зробити в нашій країні, в нашому домі, у нас у себе. Цьогоріч в обласній дитячій лікарні встановлять ще один кохлеарний імплант. А на 2022-й заплановані 3 такі операції. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».